Вечір добрий. Інформаційний блок на каналі «Кіровоград» триває. І сьогодні у нас у гостях напередодні Дня захисника Вітчизни Ярослав Олександрович Кучер, заступник військового комісара обласного військового комісаріату. Доброго вечора. Доброго вечора. Дякую, що ви сьогодні з нами. Нашим глядачам хочу нагадати, що говорити ми будемо, точніше повідомити, що говорити ми будемо сьогодні про контрактну службу в українській армії. Перехід на такий вид діяльності. Отже, Ярослав Олександрович, на який період ще українська армія буде формуватися із призовників? Тобто буде працювати за такою формою набору, як зараз? Ну, для початку я вибачаюся, але хочу поздоровити всіх військовиків з наступаючим святом, з Днем захисника Вітчизни. Всі чоловіки, які проходили військову службу або збираються її проходити тим чи іншим чином, мають відношення до цього свята, і я бажаю їм його гарно відсвяткувати. Тепер, відповідаючи на ваше запитання, я хотів би сказати, що виходячи з останнього виступу президента України, ми можемо констатувати, що призов на строкову службу збережеться на період до 2017 року. Тому ті, хто побоювався, чи встигне він призватися на строкову службу, чи не встигне, можуть заспокоїтися. Призив поки що зберігається. Якщо будуть інші якісь керівні документи або, можливо, розпорядження уряду, то про це буде висвітлено в засобах масової інформації, опубліковано в газетах, і ми зможемо також потім на ці теми поговорити. Угу. Яким чином будуть впроваджуватися зміни? Поступово, скажімо, якась частина буде солдат таки призиватися до армії, як зараз, а хтось вже буде йти за контрактом, чи це вже буде, скажімо, останній призов, а далі вже тільки контрактники? Звичайно, це буде поступовий процес. На прикладі наших військових частин Кіровоградського гарнізону ми можемо бачити, що поступово питома вага строковиків зменшується, а питома вага контрактників збільшується. На сьогоднішній момент приблизно забезпечення контрактниками складає 80-90%. Строковиків залишається все менше і менше. І так, оскільки це дійсно краще робити поступово, то ці процеси і розраховані на період до 2017 року. Скажіть, будь ласка, кого українська армія буде брати на роботу, умовно кажучи? Тобто, чи є які вимоги у роботодавця до тих, хто буде працювати в українській армії? Основні вимоги виписані в законодавстві. Це, по-перше, наявність громадянства, по-друге, це вік від 18 до 40 років. І, по-третє, це придатність за станом здоров'я. Вимоги стосовно, наприклад, освіти чи якісь інші додаткові вимоги, їх насправді не існує. Звичайно, бажано, щоб людина, яка зробила вибір на користь армії, мала ще якусь додаткову освіту і володіла якоюсь професією, але якщо, скажімо, так сталося, що немає цього, то в армії все отримає людина і професію, і освіту. Ярослав Олександрович, дивіться, в цивільному житті, коли людина хоче зайняти вищу посаду, то вона обов'язково повинна мати освіту. Так само буде і у випадку з армією. Тобто ті, хто мають освіту, мають шанси отримувати більше, займати престижніше місце робоче. Звичайно, безперечно. Армія – це така ієрархічна структура, коли людина приходить на саму мінімальну посаду, і якщо вона буде опановувати якісь професії, якщо вона буде отримувати якусь додаткову освіту, працювати наполегливо над собою, то з часом вона може добитися самих великих висот. Прикладом цьому наші генерали, які керують Збройними силами. Я не говорю, що безперечно всі, хто прийде на посади рядових в армію, стануть генералами, але у них є хороша перспектива рости по службовій драбині. Які сьогодні умови контракту? Тобто, які головні позиції? Заробітна плата? В контракті виписані як права, так і обов'язки тої людини, яка вирішила пов'язати своє життя з Збройними силами, так і права, обов'язки іншої сторони роботодавця, тобто Міністерства оборони, конкретно в особі командира цієї військової частини, в яку прийшов контрактник. Відповідно, ці умови, вони, скажімо так, вони не є там сталими, да? Вони можуть в процесі там змінюватися, але фактично основний набір – це гарантії соціального захисту, гарантії працевлаштування,
гарантії забезпечення житлом, гарантії фінансового забезпечення і таке інше. Я маю на увазі для сторони того, хто приходить в Збройні Сили. А зі сторони держави, звичайно, держава хоче отримати гарантії того, що та людина, яка прийшла в Збройні Сили, вона буде виконувати свій обов'язок, вона буде приносити користь державі. Є якийсь мінімальний термін, на який підписується контракт? Контракт перший підписується на 3 роки, всі подальші контракти підписуються на 5 років. Останнім часом дискутується питання, можливо, воно навіть навіть в стадії розробки, це контракт на 1 рік. Тому що людина, яка, скажімо, не має чіткого уявлення про армію і хоче попробувати, вона все ж таки вагається, чи підписувати контракт на 3 роки. Вона думає, от якби він був, скажімо, на 1 рік, я пішов би попробував, раптом щось не склалося, я побачив, що це не моє, і я зміг би спокійно там цей контракт припинити і далі продовжити займатися тим, що мені буде потрібно в житті. За таких умов цей контракт зрозумілий був би на 1 рік. Ну, поки що по законодавству існує контракт перший на 3 роки і подальше на 5. Ярослав Олександрович, як відчуваєте, на сьогодні багато охочих підписати такий контракт? І хто це? Молодь в основному. Ви знаєте, я думаю, що останнім часом кількість бажаючих зростає. Чому? Тому що держава також почала з розуміння відноситися до проблем військовиків. Останнім часом, починаючи з грудня місяця прошлого року, грошове забезпечення якраз військовослужбовців, військової служби за контрактом зросло суттєво. Якщо для порівняння, в Кіровоградській області середня заробітна плата складає 2-2,5 тисячі гривень, то контрактник першого року служби, який тільки прийшов до лав Збройних сил, можливо, навіть без фахової підготовки, він отримує в середньому 300-300-200. І потім ця сума росте, виходячи з того, як він далі служить, звичайно, там йому додається надбавка за вислугу років, тому що коли він приходить, вона нульова, а потім, понятно, ставка підвищується. Можливо, там буде якийсь певний ріст по посадам, якесь преміювання додаткове. В середньому зараз контрактник, який вже має, там, наприклад, якийсь досвід і вислугу років, він може отримувати до 4,5 тисяч гривень. Жінки потрібні українській армії? Маю на увазі на службі. Звичайно, потрібні. У нас дуже багато спеціальностей і професій, які можуть опановувати на рівні з чоловіками і жінки. Це зв'язківці, медпрацівники, дуже багато, ми можемо перераховувати їх тут. Але ці всі вимоги, які я говорив, вони також поширюються і на жінок. Ярослав Олександрович, коли вже українська армія має бути, згідно планів, остаточно контрактною? Ну, ми вже про це говорили сьогодні. Згідно того планування, яке існує в Збройних силах, це кінцевим терміном має бути 2017 рік. Якщо, скажімо, ці плани будуть виконуватися, то у 2017 році ми вже можемо говорити про повністю професійну контрактну армію в Україні. Дякую вам за розмову. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні, напередодні свята Дня захисника Вітчизни, у нас у гостях був Ярослав Кучер, заступник військового комісара обласного військового комісаріату. І ще раз зі святом усіх чоловіків, і вас теж, і ваших колег. Дякую. Дякуємо вас також. Спасибі.